Україна незабаром отримає ще один комплекс патріат від Німеччини. Про це повідомив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Ми маємо інформацію, що в нас є два дивізіона Патріат сьогодні на бойовому чергуванні зараз було оголошено, що Німеччина буде надавати ще один комплекс. Тому, безумовно, патріат, як і крилатих ракет, багато не буває, сказав він. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео Все буде Україна!